7 квітня 1994 року на вулицях селищ та містечок по всій країні відбувається масштабна різанина. Здається, наче настав кінець світу, або всі люди збожеволіли. Бо солдати та звичайне населення вбивають всіх без розбору. Жінок, дітей, чоловіків, людей похилого віку. Вчора сусід посміхався своєму сусідові, а тепер він приходить до нього в дім, вбиває його сім'ю та його самого. Ні, я не переказую сюжет якогось постапокаліптичного фільму. Це події, що сталося в африканській країні під назвою Руанда, яка пережила, можливо, найбільший геноцид після Другої світової війни. Як це сталося і які причини того жаху, що коївся в цій країні, сьогодні спробуємо розібратися. Багато хто думає, що причини тільки в радіо тисячі пагорбів і в ефективній пропаганді. Але ні. Перша причина цієї різанини криється глибоко в віках і колоніальному минулому Руанди. Білі люди мало того, що створили цей конфлікт, так ще й ніяк не могли його зупинити. І спробуємо розібратися, чому ООН просто закривало очі на звірства в Руанді. Ну а поки що нагадаю, що цей проект «Після мови» треба підтримувати на спонсорських платформах або тут на ютубі знизу. За будь-яку підписку ви отримаєте ранній вихід відео, ну і розвитку контенту вже ж допоможете. Чим більше буде спонсорів, тим частіше будуть виходити відео. Також, якщо захочете під час перегляду відео поставити вподобайку та підтримати канал підпискою, не стримуйте себе. Вмикайте там усілякі дзвіночки і кнопочки знизу. Ну і давайте розбиратися, хто ж винен все ж таки у геноциді і чому він насправді стався. І почнемо ми, як заведено, дуже здалеку, бо причини всіх цих подій походять з поділу Руанди на Тутсі та Хуту, яке сталося дуже давно. Хто вони і звідки вони з'явилися, ці народи чи племена? Спочатку ніяких Тутсі і Хуту на території Руанди не було. На її території проживали племена, які називаються Тва. Жили вони за рахунок полювання і збиральництва. Але ситуація змінилася, коли в результаті міграції народів Банту, це група народів родом з приблизно сучасного Камеруну, з періоду 7 століття до нашої ери і до 15-го вже нашої ери, витісняли поступово Тва в гори, а самі почали розвивати сільське господарство на території сучасної Руанди. З цього народу банту утворюється народ Хуту. Інший народ у середині Руанди, що називається Тутсі, з'явився приблизно в 15 столітті і був вже кочовим народом, який досить швидко став правлячим класом у Руанді. Вони здебільшого були воїнами, але при цьому їх було меншість. Більшість становила якраз таки Хуту, які займалися землеробництвом. Найцікавіше, що з часом різниця між Хуту і Тутсі просто розмилася. Вони розмовляли і розмовляють однією тією ж самою мовою, у них одні й ті ж самі традиції, релігія, дуже тісно пов'язана генетика, хоча зовні Тутсі відрізняються. Вони трошечки вищі і мають більш європейську зовнішність, що потім зіграє негативну з ними роль. Розподіл між народами існував лише умовно-класовий чи кастовий і був доволі усталеним та жорстким. Головні були лише Тутсі, як войовничий народ, а у підпорядкуванню перебували Хуту, як ті, кого пригнічували, бо вони працювали на землі. Але з часом це відійшло на другий план, і з такого кастового поділу, як у середньовічній Європі чи Індії, вони перейшли до кланового поділу, де в кожному клані могли бути представники трьох народів – і Хуту, і Тутсі, і Тва. Мало того, ти міг навіть не обов'язково народжуватися Тутсі, можна було просто ним стати згодом. Навіть будучи Хуту, бо відрізнялися вони здебільшого лише своїми професіями. Тутсі лишалися скотарями і воїнами, Хуту були жрецями і займалися землеробством. І якщо ти, наприклад, багатів, будучи Хуту, то ти міг перейти в статус Тутсі. Тобто ці категорії можна було змінювати і назвати це стандартними народностями, як українець та швед, не можна. До кінця 19 століття європейці нарешті дотягнулися до Руанди, яка на той час була досить добре керованою і централізованою державою, за африканськими мірками. У підсумку Руанда потрапила під інтерес Німецької імперії. Причому руандійський король сам розумів, що швидше за все йому необхідні хоч якісь союзники. І сам пішов під крило кайзера. У 1897 році, уклавши з ним союз, німецькі війська отримали присутність у Руанді. А їхня стратегія утримання влади та впливу полягала в тому, щоб не сильно втручатися в справи цієї країни, а керувати нею через монархію. При цьому на всі свої колоніальні управлінські пости вони набрали з місцевих жителів саме тутсі. З російських міркувань, оскільки через європейську зовнішність і
трошки вищий зріст, німці, а потім ще й бельгійці, вважали туці набагато досконалішими в расовому відношенні, ніж хуту. Розділення між хуту і туці знову почало поглиблюватися. За підсумком Першої світової війни, контроль над Руандою перейшов до бельгійців, які контролювали Конго, сьогодні Демократична Республіка Конго. І здавалося б, це ж прекрасно для Руанди, що ними тепер керують бельгійці. Бо бельгійці добрі і приємні люди. Але це зараз так, і це в Європі. А в Африці в них трошки була інша політика. Варто згадати, наприклад, Леопольда II, тодішнього короля Бельгії, який влаштував на території Конго настільки жорсткий режим, що навіть європейці 19 століття були неабияк шоковані. Населення Конго знизилося за пару десятків років з 30 до 15 мільйонів. Тож коли на території Руанди встановилася влада Брюсселя, це нічого доброго не означало, оскільки вони проводили політику тотального викачування ресурсів і місцевих тримали фактично за рабів. Мало того, для утвердження власної влади вони використали тактику «розділяй і володарюй». Вони перетворили розподіл на туці та хуту, які на той час були соціально-економічними групами, на етноси. Вони видали кожній людині в Руанді посвідчення особи, і в ньому обов'язково повинно було бути зазначено етнічну приналежність і расу. А визначали це за допомогою вимірювання черепа та інших модних тоді расистських методів. Людей з більш європейською зовнішністю вони відносили до туці, тобто до правлячого класу, з менш європейською – до хуту, а також до тва, які були другорядними громадянами в бельгійській Руанді. За підсумком, 84% населення було віднесено до хуту, 15% були туці, а 1% були тва. Таким чином, бельгійці створили дві різні групи, створюючи між ними конфлікт, і віддали владу меншості, якій у підсумку буде доволі складно утримати владу без підтримки цих самих бельгійців. А отже, вони повинні бути лояльними до своїх колонізаторів. Після Другої світової війни практично всі європейські колоніальні імперії почали руйнуватися. І це не оминуло імперію бельгійську, в якій, слідуючи тенденції всієї Африки, зростав місцевий африканський націоналізм. І поступово в самій Руанді почала змінюватися внутрішня політика. Світові тренди змінилися. Тепер модно було не міряти людям черепа, а бути більш гуманними і захищати пригнічених. Тепер бельгійці ставилися більш поблажливо до хуту та навіть співчували їм, вважаючи їх класом пригноблених правлячим етносом туці. Що насправді дуже кумедно чути, бо основною причиною такого пригноблення стала якраз бельгійська політика. Тож вони тепер почали сприяти створенню інтелектуальної та політичної еліти у хуту, яка до того практично не існувала. На диво, до цих чергових перетворень і вирощування нових класів стосунки між двома етносами були доволі таки добрі. Але з 1950-х років все почало змінюватися. Бо тепер у королівстві Руанди ширилися думки про творення демократії, тобто про владу більшості, що означало втрату влади меншості, тобто туці. Мало того, у міжетнічні конфлікти підливали олію різноманітні статті, які описували стосунки між двома етносами як пригноблення меншиною більшості, які тепер генерувалися інтелігенцією хуту. Плюс у 56-му році були проведені вибори, що тільки розізлило більшість хуту, оскільки на найнижчі посади 66% було обрано якраз представників з цього етносу, а на вищих посадах залишалися туці, оскільки вони призначалися, а не проходили через вибори. Така половинчаста демократія була вигідна туці, щоб показати бельгійцям, що Руанда вже готова стати незалежною державою і при цьому залишитися при владі. Тим часом накопичений ресентимент у хуту продовжував виливатися у критику туці. Згадали і про те, що це насправді два різних народи, забуваючи, що до колонізаторів усі жили спокійно і нормально без такого поділення. Раніше туці вважалися окремою більш розвиненою расою, і це їм давало плюси. А тепер ж це було їх тягарем, бо руандійська більшість їх починала ненавидіти і звинувачувала у встановленні расистської монополії. Важливою точкою поглиблення розколу також стала смерть тодішнього короля Руанди, після якої наступником був призначений його брат. Це було зроблено всупереч бажанню Бельгії. Хуту теж, а вже ж цим не були задоволені. Туці почали формувати партію під назвою Національний Союз Руанди, яка була антиколоніальною, антибельгійською, промонархічною і навіть змогла заручитися підтримкою країн комуністичного блоку, оскільки вони, в принципі, підтримували будь-який антиколоніальний рух в Африці в рамках Холодної війни. У відповідь на політичний рух від туці активізувалися еліти хуту, зареєструвавши свою партію як офіційну і перейменувавши її з соціального руху Махуту в партію руху за звільнення хуту. Приблизно в цей час
21 листопада 59-го року на одного з чинних діячів хуту було скоєно напад. Нападниками були представники тутсі. В підсумку він зміг відбитися і дійшов додому. Але через відсутність нормальних засобів комунікації країною почали ширитися чутки про те, що його було вбито. Після чого наступного дня почалися масові протести, які з відносно мирних акцій переросли в насильство. Спочатку було вбито двох чиновників тутсі, а потім угрупування хуту почали громити і підпалювати будинки тутсі на своєму шляху. А тих, хто якось намагався себе захистити, убивали. Повстання почало стрімко поширюватися по всій країні. Відповідь Бельгії на це була досить таки дивною. По-перше, до початку масового повстання на території країни, яка перебувала на межі громадянської війни, було лише 300 бельгійських солдатів. Також, коли король Руанди попросив дозволу сформувати власну армію для того, щоб придушити повсталих, бельгійці відмовили йому в цьому. Тому що вони боялися того, що якщо у тутсі з'являться свої збройні групи, то це може тільки збільшити насильство. Але за підсумком король не послухав їх і все-таки організував свої військові загони. І почав придушення бунтарів. Паралельно цьому бельгійці починають вводити війська із сусіднього Конго на територію Руанди. І їх очільник фактично мав практично безмежні повноваження у вирішенні питання цього міжетнічного конфлікту. Цей командир бельгійських військ у Руанді якраз був переконаним соціал-демократом і католиком. А католицька церква в Руанді була на боці якраз хуту, бо, як ви пам'ятаєте, вони були священнослужителями або жрецями. І саме хуту займали більшість цих релігійних позицій. Також він вважав несправедливим стан речей, який був у Руанді. І тому виступив на боці хуту, після чого повна перемога тутсі стала неможливою. Так що під безперервні спалахи насильства було проведено вибори влітку 60-го року, за підсумками яких перемогли партії хуту, а король Руанди, якого навіть хуту вважали напівбожеством, втік з країни. Сама Руанда нарешті отримала незалежність як демократична республіка. Але від цього насильства менше, на жаль, не стало. Ще спочатку всіх цих заворушень багато хто з тутсі почали переїжджати до сусідніх країн, де почали організовуватися озброєні угрупування, які проводили інколи рейди на територію Руанди, що призвело до вбивств тутсі тих, які залишилися всередині країни. Це розкручувало маховик насильства і призводило до нових хвиль біженців. У підсумку у 64-му році 300 тисяч тутсі були змушені втікти з Руанди до сусідніх країн. Поступово ситуація в Руанді стабілізувалася з приходом нової влади. І за африканськими мерками все було добре. Хоча ця стабілізація ніяк не завадила загостренню міжетнічної ворожнечі. Бо нова і незалежна Руанда не стала країною рівності двох ворогуючих етносів, а навпаки, тепер хуту пригномлювали тутсі, що ніяк не вирішувало конфлікт. Він трохи замаскувався, багато тутсі втекло, люди втомилися від минулих лиходійств, але всередині котел потроху продовжував закипати. І у 73-му році в Руанді внаслідок військового перевороту, здійсненого міністром оборони і безпеки Ювеналем Хабіріманом, було повалено першого президента Руанди, який дарував 10 років стабільності – Грегуара Кайбанді. Новий президент Хабіримано, ставши новим лідером країни, встановив в Руанді однопартійний режим. Хоча, напрочуд дивно, що від початку його правління розпочалося якесь навіть економічне зростання. І хоча він не намагався зупинити міжетнічний конфлікт у Руанді, на тлі зростання економіки сам конфлікт відігравав другорядну роль. Бо якщо усі ситі, то і воювати між собою немає великого сенсу. Але під кінець 80-х почалися проблеми. Падіння цін на африканські товари на світовому ринку, насамперед на каву, яка і зараз є важливим експортним товаром для Руанди, спричинило економічну кризу в Руанді. І на цьому тлі знову почав загострюватися внутрішній конфлікт. Також не допомагала його розв'язанню політика Хабіримана, який, відчувши хитке становище власної влади, почав використовувати риторику з пошуку внутрішніх ворогів в особі вже штуці. Хоча це все відкрито не говорилося, щоб не псувати собі репутацію, для цього президент Руанди використовував провладну групу радикалів під назвою Аказу, в якій були його родичі та довірені особи, а однією з її лідерів була його дружина. Також одним з членів цього Аказу був один з наших головних героїв сьогоднішньої історії – Фельсіен Кабуга. Дуже багатий бізнесмен, який, будучи з бідної сім'ї, зміг побудувати цілком собі великий і прибутковий кавовий бізнес. Його вважали одним з найбагатших людей у Руанді. Але він нас цікавить не цим, а тим, що саме його гроші та вплив стали однією з причин масовості цього геноциду, до якого ми вже поступово підходимо. Кабуга народився ще в 33-му році, і він зміг побачити владу тутсі, і тому перейняв ту ненависть, яка була в хуту до цього сусіднього народу. Він виховувався в дусі того, що ненавидіти тутсі – це непогано.
погано, а навпаки добре. Кабуга перебував у радикальному угрупуванні хуту, які вважали сам факт існування тутсі на території Руанди, а тим паче їхнє правління, неприйнятним. І ось таких людей використовував президент Габірімана задля опосередкованого нападу на своїх внутрішніх нібито ворогів. Але до цього ще перейдемо. Треба подивитися, що роблять біженці тутсі за кордоном Руанди у цей самий момент. Бо там народжуються інші герої цієї історії з геноцидом. Тутсі біженці, які втекли від розлючених хуту в сусідні країни, так і не змогли асимілюватися. У сусідній від Руанди Уганді 500 руандійських біженців брали участь, наприклад, у громадянській війні в Уганді на одній зі сторін. І ця сторона перемогла. Ця перемога і отриманий бойовий досвід дуже надихнули руандійців на відновлення своїх прав вже на території Руанди. І у підсумку ті 500 осіб, які брали участь у війні, стали старшими офіцерами. Серед таких солдат у угандійської армії були і дві людини, які вже народилися у вигнанні. Це Фред Рвігема та Поль Кагаме. Вони почали розробляти секретний план по нарощуванню війська та переходу кордону задля повернення влади тутсі у Руанді. Лідери Уганди, а вже ж не були раді, що з їх території почнуть громадянську війну, але їх особисто ніхто і не питав. Руандійський патріотичний фронт, а саме так називалася ця нова армія, готувалися до повернення втраченого. У ніч з 30 вересня на 1 жовтня 90-го року кілька повстанців перетинають кордон Уганди. За ними приєднуються ще кілька загонів. Вони беруть із собою багато озброєння, зокрема міномети і системи залпового вогню БМ-21, тобто град. Сумарно вони збирають армію десь від 3 до 4 тисяч осіб. Діють вони прекрасно. У прикордонних боях армію Руанди розбито швидко і майже без проблем. Загони тутсі готові йти на столицю, хоча і втрачено одного з двох лідерів РПФ – Фреда Рвігему. Існує така версія, що це його товариш Поль Кагаме і замовив, щоб не ділитися владою, яку ось-ось тутсі знову отримують. 4 жовтня біля столиці Руанди Кігалі вже чули постріли. До тріумфу залишалося не так далеко, але завадило те, що уряду хуту з боку сусіднього Заїру прийшла допомога. Та найголовніше, прийшла на допомогу владі хуту Франція, яка під приводом захисту власних громадян ввела війська на територію Руанди, щоб зупинити просування військ повстанців. Ви запитаєте, навіщо це Франція і звідки вони там взагалі взялися? Усе тому, що у Франції була і досі є певна форма колоніалізму на території Африки, в якій усі країни цього континенту, еліти яких розмовляють французькою, тобто більш схильні до впливу Франції, мають бути під впливом в Парижу і надалі. Тому, коли з'явилася загроза лояльному урядові Хаб'єрімани, французький президент Мітеран, а точніше його син, який на той час курував французькі справи в Африці, з радістю прийшов на допомогу. Пізніше Макрон навіть визнає провину Франції у геноциді в Руанді. Але про це далі поговоримо. Конфлікт не вирішувався за допомогою французів, він просто перетік у більш затяжну фазу. Мало того, це ще більше погіршило становище тутсі всередині Руанди. Тепер загони радикалів хуту були ще більш розлючені. І ця ненависть поширюється і серед звичайних хуту, які до цього не були настільки політизовані. Звичайні землеробники тепер є прибічниками так званої ідеології хуту Power, тобто влада або міць хуту, по аналогії зі скінхедським White Power у Європі, тобто владою білих. Під цією ідеологією, очевидно, малося на увазі тотальне домінування хуту над іншими етносами. І чудово це демонструється в 10 заповідях хуту, які було випущено в журналі Кангура. Ось пару прикладів. Кожен хуту повинен знати, що кожен тутсі нечесний у бізнесі. Його єдина мета – перевага своєї етнічної групи. У результаті будь-який хуту, який робить таке, є зрадником. Укладає партнерство з тутсі в бізнесі, вкладає свої гроші або гроші уряду в підприємство тутсі, позичає або дає в борг гроші тутсі, чинить тутсі прихильність у бізнесі, одержання імпортних ліцензій, банківських кредитів, будівельних майданчиків, відкритих ринків тощо. Збройні сили Руанди мають складатися виключно з хуту. Досвід жовтневої війни 90-го року дав нам урок. Жоден військовослужбовець не може одружитися з тутсі. Кожен хути має знати, що жінка тутсі, ким би вона не була, працює в інтересах своєї етнічної групи тутсі. У результаті ми вважатимемо зрадником будь-якого хуту, який одружується з жінкою тутсі. Наймає жінку тутсі як наложницю, наймає жінку тутсі секретарем або бере її під охорону. Цей журнал Кангура показав, наскільки популярні подібні ідеї серед населення, оскільки тиражі розліталися як гарячі пиріжки, а публікували вони здебільшого статті подібного змісту якості заповіді. Але була маленька проблемка в Руанді. Було всього 40% населення, які в принципі вміли читати.
і поширювати подібну ідеологію за допомогою газет та журналів серед більшості було досить таки складно. Рішення знайдеться пізніше. Тим часом громадянська війна все ще тривала, а позиції радикалів хуту в політичному житті країни тільки міцнішали. Також були створені воєнізовані загони хуту, що складалися в основному з хуту, які були змушені тікати через бойові дії, що стало для них додатковим приводом ненавидіти тутсі. Ці отряди називалися інтерахамве. І саме вони займалися нападом на тутсі всередині Руанди. За період з 90-го до 93-го року вони вбили десь 2000 людей. І це ще задовго до геноциду. Фінансування та підтримку вони отримували від нашого вже знайомого Фелісіена Кабуга, того багатія, який підтримував тодішню владу хуту. Він ще завчасно до геноциду закупив величезну кількість мачете. Здогадатися, для чого це було зроблено, нескладно. Країна була бідна і йшла громадянська війна. Регулярним військам потрібна була амуніція та рушниці, а ось це умовне ополчення, тобто інтерахамве, яке займалося справами на підконтрольних владі територіях і не вступало у відкритий конфлікт з армією тутсі, могло діяти за допомогою тільки холодної зброї. Також в рамках проєкту самооборони проти РПФ тутсійської армії військові проводили навчання цих хуту з мачете. І деякі дослідники вважають, що саме створення таких ось войовничих загонів народної самооборони і є доказом того, що геноцид готувався завчасно. Також за рік до початку геноциду у 93-му році відкривається радіо «Тисяча пагорбів», яке за дослідженнями суттєво вплинуло на ефективність та жорстокість геноциду. Ті райони, де це радіо гарно працювало, отримали у підсумку кількість вбивств на 10% більшу, ніж де це радіо не працювало. Вільне радіо і телебачення «Тисячі пагорбів» стрімко набрало популярність, спершу програючи популярну і хорошу музику, а фактично у підсумку стало радіоверсією журналу «Кангура». Читання, як я вже сказав, було не найпопулярнішою розвагою в Руанді через низьку грамотність. А телебачення бідні мешканці, роздираємі громадянською війною, африканської країни просто не могли собі дозволити. Тож єдиним доступним для всіх засобом комунікації лишилося радіо. І радіо «Тисячі пагорбів» стало ідеальним засобом пропаганди, бо між музикою та розвагами почали лунати заклики, що мали викликати ще більшу ненависть до тутсі. Власником цього радіо був, сюрприз-сюрприз, той самий магнат Фелісіен Кабуга. Але навіщо йому це, якщо держава і так проводила дискримінаційну політику щодо тутсі і, в принципі, вела пропаганду проти них за допомогою своїх державних радіо? Все тому, що державне радіо обмежене певними рамками, щоб не сильно падати в бруд обличчям перед міжнародною спільнотою і перед французами, які підтримували тодішню владу. А ось приватне радіо можна замаскувати під шляхетним бажанням створити незалежне ЗМІ. Якщо, звісно, випустити з уваги те, що важливими акціонерами цього незалежного ЗМІ був і президент, і його родичі, але це так, дрібниця. Сам Кабуга потім виправдовувався тим, що він просто хотів інвестувати свої гроші і справами радіо не займався взагалі. Але це, правда, ніяк не співпадається з іншим відомостями вже його працівників, які розповідали, що він активно втручався в редакційну політику свого радіо і, в принципі, як дуже багато хто описує, він був якраз найголовнішим його ідеологом. Радіо користувалося дуже гарним способом завоювання симпатії з боку більшої частини хуту. На ефірах лунала досить проста мова. Як описує один з руандійців, самі радіоефіри були схожі на розмови між близькими знайомими, які сидять у барі за кухлем бананового пива. І справді вони дуже сильно різнялися, особливо на тлі класичних медіа на кшталт державного радіо Руанди, де усі розмовляли дуже офіціозно, а на радіо «Тисячі пагорбів» тобі по-свойськи доносили потрібну ідеологію. Давайте поговоримо про деяких представників цього самого радіо. Перший – це людина, яка популяризувала використання мачете під час геноциду, зливала імена і адреса жертв, а за сумісництвом – єдина жінка в усьому радіо і найпопулярніший ведучий Валерій Бемеріки. Я розповім вам про одну жінку на ім'я Жанна. Вона працює вчителькою 6-го класу в селі Мамбо у громаді Муяге. Нічого хорошого вона там не робить. У неї є чоловік Гастон, тутсі, який втік до Бурунді. Він поїхав, але замислив змову проти хуту у своєму селі. Його дружина Жанна повинна їх вбити. Гастон намагається, щоб війна розпочалася якнайшвидше, а дружина нічого не має проти. І вона вчить цьому своїх учнів. Вчить їх ненавидіти хуту. Тож добрі жителі Муяге, добре відомі своєю мужністю, повинні її приборкати.
Ви ж розумієте, що вона загроза для громади. Ось так радіоведуча, не називаючи конкретних дій про вбивство, натякала громаді, кого і де потрібно вбити. Наступний ведучий – це Кантано Хабімана, людина, яка здобула освіту в Ленінградському державному університеті, це сучасний СПБГУ. Він в не дуже вимушеній манері міркував про всяке, брав інтерв'ю у військових, брав дзвінки від звичайних людей і говорив про туці як про ледачих, хитрих та підлих людей. А під час геноциду розповідав про їхню смерть як про щось веселе і безтурботне. Він теж, як і інші, активно закликав боротися з тарганами. Таргани – це слово з'являється на радіо «Тисячі пагорбів» неодноразово. Так називали туці. Це був один із методів пропаганди – зробити з ворога не людину, а якусь істоту. Дійсно, коли ти перестаєш називати людей людьми, починаєш наділяти їх не найприємнішими для тебе характеристиками, тобі стане набагато легше їх вбити. А задля більшого ефекту усіх туці вони приписували до цієї визвольної армії РПФ, розмиваючи кордони між звичайними цивільними, які жодного відношення не мають до бойових дій, і тими повстанцями з-за кордону, викликаючи таким чином ненависть до сусідів-тарганів. Тим часом в Україні ж все ще тривала громадянська війна. Але вона завдяки підтримці Франції зайшла в глухий кут. Сторони почали переговори. Тодішній президент Хабімана був прихильником мирного розв'язання конфлікту, за що його не любили радикали, в тому числі цей магнат і його угрупування, яке і розпалювало геноцид. Унаслідок перемовин було підписано Аружські угоди, що вже ж не дуже сподобалося радикалам, бо це був не мир на умовах хуту, а компроміс про створення спільної держави хуту і туці. Багато солдатів та офіцерів армії Руанди не зрозуміли такого рішення, тому що згідно з ним повинно відбутися злиття армії РПФ з армією Руанди. По-перше, ти вчора з ними воював, а тепер будеш жити фактично у одній казармі. А по-друге, багато хто з військових хуту боявся, що їх тоді демобілізують за ненадібністю. А в африканських країнах армія є мало не єдиною соціальною драбиною і способом отримати адекватний рівень життя. Ну і також завдяки цій пропаганді подібні угоди як сприймалися ними. А так, що від них у представників вищої раси хуту забирають єдиний шанс у житті хоч якось досягти успіху, побудувати країну мрії і так далі. І що цей шанс просто віддають тарганам туці. Також після початку цього перемир'я на території Руанди розгорнулася місія ООН з дотримання Аружських угод. Але враховуючи те, наскільки неефективна і стурбована організація ООН, це ще вплине на подальші події. Вплине у негативному сенсі. Очолював військові сили ООН канадський бригадний генерал Даллер. Людина, яка щиро вірила в те, що в Руанді справді можна щось змінити, але водночас помічала, що насправді жодна зі сторін не була зацікавлена у розв'язанні конфлікту, а гнула свою лінію до кінця і використовувала цей компроміс як стратегічну паузу. Але, незважаючи на це, він робив спроби почати між сторонами конструктивний діалог і зробити так, щоб пунктів Аружської угоди дійсно дотримувалися. На жаль, сил йому не вистачало, в тому числі і військових. А навіть із тими силами, які в нього були, він не міг нічого робити. Чудовим прикладом буде те, що коли наприкінці 33-го року до нього прийшов інформатор з руандійського уряду в обмін на виїзд з країни його і його сім'ї, він поділився інформацією, що, як виявилося, загони екстремістів хуту заготовлюють цілі склади зі зброєю для подальшого винищення туці. І що вони готують, так би мовити, остаточне розв'язання туційського питання. Даллер одразу ж ухвалив рішення з планування рейду на один з таких складів. Але перед цим йому треба було отримати дозвіл, тому він написав департамент операцій із підтримання миру про те, щоб вони дозволили йому провести цю операцію. Але у відповідь на це логічне рішення він отримав навпаки догану через те, що подібна операція перевищувала повноваження його мандату. Хоча він у своїй доповіді розповідав про можливості геноциду, ООН просто пропустили це повз вуха. Тож, якщо наступного разу ви будете дивуватися, що ООН – це не дуже ефективна організація, то можете згадати просто подібні події та зрозуміти, що ООН були практично завжди такими. Так, ООН набагато ефективніша за свого попередника Лігу Націй. І як міжнародна платформа з діалогу працює вона більш-менш непогано. Але війни зупиняти та геноциди ООН не вміє. Завчасно якось вплинути на геноцид Даллерові не вдалося. Варто сказати, що Руанда на той час була найбільш густонаселеною країною Африки. Водночас з 90-го року вона стрімко нарощувала свою кількість зброї. Будучи однією з найбідніших країн Африки, вона стала третім імпортером зброї на цьому континенті, закупивши озброєння на 112 мільйонів доларів. Ну і слід розуміти, що тодішні 112 мільйонів – це не 112 мільйонів, як сьогодні.
а набагато більше. Тому деякі дослідники вважають це однією з найголовніших причин того, що наступні події стали настільки масовими. Банальна перенаселеність країни, боротьба за ресурси і наявність величезної кількості зброї призвели до вибуху геноциду. Є такі думки, що цей геноцид був вигідний як туційській визвольній армії на чолі з Полем Кагаме, так і хутійській владі Руанди на чолі з Хабьєрімана. Мільйоном менше населення, а отже і дихати буде легше, коли залишишся при владі чи її захопиш. І безвихідне становище між сторонами конфлікту, і нездатність ООН до запобігання геноциду та інші процеси, про які ми вже проговорили, призвели до того, що Руанда перетворилася на величезний пороховий склад. І для того, щоб він вибухнув, була необхідна лише одна іскра. 6 квітня 94 року президент Хабьєрімана відвідав Танзанію для того, щоб обговорити з іншими главами держав Африки ситуацію в Руанді. Так він розповідав про те, що конфлікт між Хуту і Туці можна вирішити мирно. Назад до Руанди з цієї конференції він вирішив летіти одразу і без затримок, хоча повинен був залишатися на ніч. Також він запросив із собою в компанію президента сусідньої Бурунді, де, до речі, теж був конфлікт між Тутсі та Хуту. Вони разом ще з кількома міністрами полетіли до Кігалі, столиці Руанди. На підльоті до місця призначення цей літак був збитий двома ракетами. Всі пасажири, включно з президентами, загинули. Усі радіо Руанди того дня працювали цілодобово, хоча зазвичай вони закінчували свою роботу десь до 10-ї вечора. А на радіо «Тисяча пагрубів» повідомили, що вже того самого дня знайшли винних у смерті президента. Вони звинуватили, а вже ж Тутсі, хоча жодних доказів не було. А якщо просто подумати, кому це вигідно, то варіантів, хто б міг вбити президента Хабьєрімана, було чимало. Наприклад, це могли бути радикальні Хуту, яким не сподобалося те, що президент йшов на компроміси. Пізніші дії з боку Хуту покажуть, що, скоріш за все, це були саме вони. Бо саме це вбивство президента стало фактором піднесення їх у владі, а також тою останньою іскрою, щоб розпочати геноцид. Одразу після падіння літака урядові війська, які складались з Хуту, перекрили доступ до місця подій і не пускали та не випускали туди нікого, навіть іноземців, що є одним з аргументів того, що вони насправді підірвали літак. За кілька хвилин після збиття одразу починається ще не геноцид Тутсі, а навпаки вбивство поміркованих опозиціонерів Хуту. Їх ненавиділи найбільше і вважали зрадниками, бо вони становили найбільшу загрозу новому, більш радикальному уряду, який складався переважно з військових. Тож так, перші кроки після збиття літака та смерті президента – це не пошуки винних та розслідування, а військовий заколот та захоплення влади президентською гвардією, які вбивали конкурентів за заздалегідь підготовленими списками. І вбивали в основному своїх, так би мовити, соплемінників – Хуту. Найголовнішою їхньою ціллю була прем'єр-міністерка Руанди Агата, яка була опозиціонером і була ліберальним політиком. Наприклад, вона, як міністр освіти, скасувала академічні етнічні квоти для Хуту, а після смерті президента, згідно із законом, саме вона мала очолити країну. Одразу, коли вона дізналася про загибель президента, її дім оточив натовп. І щоб їх заспокоїти, вона задзвонила до армійського штабу, аби вони привели їй на допомогу кількох солдатів для її охорони. На що їй відповідають тим, що армія не визнає її повноважень, і вона перебуває в розстрільному списку. Це додаткові свідчення, що збиття літака – це частина заколоту. Вона вирішує все ж таки не тікати з країни, а навпаки виступити на державному радіо для того, щоб пояснити ситуацію, що відбувається в країні. Дорогою туди її супроводжують миротворці ООН, бо ніхто інший це робити не зможе. Однак дорогою вони потрапили в засідку, де її та її чоловіка і кількох миротворців ООН з Бельгії вбивають на місці. Єдині, кому вдається втекти, це її діти та миротворці з Гани. Після її вбивства, як формального лідера, керувати державою почали військові. Було створено кризовий комітет, що складався зі старших офіцерів, очолив його Теонесте Багосора. Але у остаточному утриманні влади йому заважав генерал Даллер, який говорив, що якщо Багосора прийде до влади, контингент ООН залишить Руанду. А це буде означати повне невизнання на міжнародному рівні нового уряду, а отже кінець підтримки будь-якої з боку, наприклад, Франції. А тим часом у столиці Руанди Кігалі починаються масові вбивства. Насамперед вони проходяться по списку впливових тутсі. Такі теж були – прихильників мирної угоди між двома вирогуючими сторонами та інших людей, про яких я говорив перед цим. Військові заходили практично в кожен будинок, перевіряли документи, хоча в принципі у них і так були списки практично кожного тутсі і хуту на території столиці. Чоловіків вбивали на місці, а
жінок піддавали сексуальному насильству, а потім теж вбивали. Використовували часто саме мачете, бо це було просто дешево. Ну а як же у цей час міжнародне право? Чим займалося ООН і чому ніхто не реагував? Ну, по-перше, у ООН в розпорядженні було всього 2,5 тисячі бійців на території Руанди. І з такою кількістю підлеглих зупинити десятки, іноді сотні тисяч людей, озброєних автоматами, мачети і гранатами, доволі таки складно. Хоча Даллер говорив про те, що в принципі, що якщо б у нього було 8-10 тисяч солдатів, то він зупинив би кровопролиття. Але на його заклики взагалі ніхто не відреагував. Мало того, країни почали відкликати свій військовий контингент, насамперед Бельгії. Я говорив про те, що бельгійських солдатів, які охороняли прем'єр-міністерку, убили, але упустив маленькі деталі. Бо спочатку озброєні хуту почали їх катувати, а потім все-таки вбили і наприкінці залишили повністю понівечені тіла. Це був такий акт помсти за роки пригноблення і колоніалізму. І на це бельгійське суспільство відповіло злістю на власний уряд. Чому бельгійські громадяни мають помирати через якихось там руандійців, які просто один одного винищують постійно? Тому Брюссель оголосив, що це все проблеми самої Руанди і вивів свої війська. Хоча знову таки здебільшого ця проблема виникла завдяки бельгійцям кілька десятиліть тому. Але відповідати за це і щось виправляти вони не захотіли. За підсумком, такий прояв тварини жорстокості щодо миротворців спонукав всі інші країни швидше вивести своїх громадян. І за підсумком, замість 2,5 тисяч солдатів у розпорядженні Даллера залишилося всього-то 270 людей. Також треба розуміти тодішній контекст, чому, наприклад, Штати не провели операцію по принесенню демократії, у чому їх постійно звинувачують. А дався в знаки минулий досвід до цих подій під час миротворчої місії ООН на території Сомалі, де точилася кровопролитна громадянська війна. І в одному з боїв було по-звірячому вбито 18 американських солдатів. Американське суспільство сприймало це все дуже погано. Через що, що США, що Європа не надто хотіли втягуватися в далекі африканські конфлікти. Бо це знижувало рейтинги влади. Тож не тільки політикани якісь не такі, але й громадяни розвинених країн. Не особливо то й мають вони відчуття яке, що якщо не їх країни будуть наводити лад, то більше ніхто не зможе. І всі ці дії спричинили насправді страшні наслідки, оскільки поки контингент все-таки перебував у Руанді, він захищав певну кількість тутсі. Наприклад, на території одного з об'єктів під охороною 90 бельгійських миротворців перебували 2 тисячі тутсі. А після виведення миротворчого контингенту цих тутсі просто вирізали хуту. Хоча іноземні держави організували евакуацію 4 тисяч людей. Щоправда, громадян своїх країн. А інших кинули на призволяще. Навіть тих, хто працював у дипломатичних місіях та посольствах. Приблизно так само, як було в Афганістані кілька років тому. Знову ж таки, засуджувати це доволі складно з огляду на те, що передусім країна має переживати за власне. Громадян. Але з іншого боку, вони ж миротворці ООН. Вони передусім служать не якійсь країні, а міжнародній організації та стабільності. А західні лідери і громадяни цих країн не відчували своєї відповідальності. Намагаючись зберегти десятки життів своїх військових, вони призвели до того, що загинули сотні тисяч мирних людей. А бельгійці їх взагалі мало того, що першими почали виводити своїх солдатів, так ще й не відповіли за свій колоніалізм. Вимірювання черепів та створення розколу між тутсі та хуту. І при тому, що це вони все робили для затвердження власної влади у Руанді. А тепер оголошують, що вони тут не до чого і просто тікають. Тим часом на території Руанду далі відбувалися жахливі речі. По-перше, тутсі стало просто нікуди тікати, оскільки практично всі дороги були перекриті блокпостами. А якщо вас раптом зупиняли на цьому блокпості і ви хоч трішки схожі на тутсі, вони зазвичай вищі, мають більш тонкий ніс і так далі, то вас просто на місці пристрілювали. Хоча іноді визначити по вигляду, хто є тутсі чи хуту, було досить таки складно. Оскільки хуту і тутсі проживали по сусідству один з одним кілька століть, і вони досить таки добре встигли перемішатися. І щоб вирішити тутсі це перед тобою чи ні, їм допомагали паспорти, де вказувався етнос людини. А інколи їм допомагало місцеве радіо, просто зачитувало списки і адреси тутсі, яких потрібно було вбити. В нормалізації насильства допомагали місцеві традиції. У Руанді існувала така державна традиція, яка була фактично щось по типу суботників чи громадських робіт, в яких усі приймали участь. Називалося це Умуганга. І нова влада з радістю використала цю традицію. Вони оголосили Умугангу, щоб викорчувати високі дерева в людській подобі. Тобто вбивати тутсі. Якщо раніше всі йшли рубати реальні дерева на цих суботниках, щоб потім щось виростити на цьому полі,
А тепер високі дерева стали ефемізмом для вбивства тутсі. Бо тутсі були трохи вищі, ніж хуту. Подібний спосіб управління масами зміг зробити кілька речей. По-перше, дегуманізувати тутсі, по-друге, маніпулювати населенням, оскільки здебільшого Руанда була дуже малоосвіченою, але при цьому поважала свого короля чи президента, як коли попадеться. Тож, коли вони почули, що їх вельми шановний уряд кличе їх на громадські роботи, вони послухали і пішли працювати на благо держави. При цьому у пропаганді намагалися не використовувати неприємні слова, такі як геноцид, убивство та інше. Все це називали роботою, а співучасників цієї роботи називали колегами. А вбивство викорчовуванням високих дерев, розчавленням тарганів або банальне прополювання трави. Спочатку звичайні хуту боялися нападати на тутсі, оскільки дуже часто вони збиралися разом у церквах, на стадіонах або школах у досить великій кількості, що лякало нападників тим, що їм можуть оказати спротив. Але коли до них приєдналася вже поліція, армія і озброєні загони Інтерахамви, тоді вже стало набагато легше проводити геноцид. Найстрашніше тут те, що фактично божевілля відбувалося зі звичайними людьми. Так, підтримка від влади була, але мінімальна. Якщо есесівці, наприклад, вбивали людей, то це були навчені такі загони. І звичайні німці у цей час у більшості своїй не знали про геноцид або просто робили вигляд. У будь-якому разі геноцид спирався на державу, а не на звичайних людей. А в Руанді головними дієвими особами були звичайні люди, які могли вбити людину, яку вчора називали своїм братом, другом дитинства чи щось таке. Такий хуту приходив до тутсі додому, вбивав його, гвалтував доньку чи дружину, після чого їх теж вбивав. Це не поодинокі випадки, це було таке фактично правило. Так відбувалося по всій Руанді. За підсумком, цей геноцид мав жахливі наслідки. По-перше, почався масовий відтік населення, оскільки люди, хоч би як їх не контролювали, зуміли втекти. Крім цього, були й інші проблеми, оскільки окрім вбивства спостерігалися масові акти зґвалтування, яких налічується від 250 до 500 000 жертв. Це збільшило поширення вілу та СНІДу, з яким у будь-якої африканської держави і так величезні проблеми. І Франція, спостерігаючи за цим всім, що відбувається у Руанді, через кілька тижнів після початку геноциду починає операцію «Бірюза». Французи завели свої війська на підконтрольні владі хуту регіони, тим самим зайнявши 1/5 від території усієї країни. І оголосили там притулок для біженців. Хоча на цій території проживали переважно хуту, і до них утікали тутсі. Але французи її не роззброювали чомусь загони хуту, не вимкнули радіомовлення і не арештували владу хуту в цих регіонах. І фактично на підконтрольних їм територіях геноцид продовжився. Все це сталося нібито через плутанину, оскільки дуже часто війська були впевнені, що це не хуту вбивають тутсі. А тутсі почали геноцид хуту, тому що їм всім розповідали, які вони жахливі, ось вони ж були завжди правлячим класом, а хуту завжди були пригнобленими, тому і зараз зрозуміло ж, хто тут жертва і хто кого вбиває. Коротше, не розібравшись знову у питанні, біла людина заперлася зі своїми колоніальним фреймворком у чужу країну і наробила біди. Тільки у 21-му році Макрон відвідав Руанду і заявив, що Франція була справді винна в тому, що вона підтримувала уряд Хабіримана і попросив вибачення. Ну, краще пізно, ніж ніколи. Також у геноциді допомагала католицька церква, оскільки дуже багато представників хуту працювали священниками. І водночас вони й допомагали в геноциді. Коли тутсі приходили в церкву, щоб сховатися від геноциду, священники їх там замикали і допомагали підпалювати будівлю. І це теж не поодинокі випадки. Але католицька церква та папа досі не визнали провину церкви у цьому, незважаючи на те, що це було системним явищем. Інший же світ у цей час, коли хуту різали тутсі і не дібувало і навпаки, міжнародне співтовариство просто ігнорувало те, що відбувається, називає все це окремими актами геноциду, а не геноцидом. І завдяки таким формулюванням ООН не повинно було втручатися у цей конфлікт. Чудово. Але як же ж цей подібний жах закінчився? А після того, як тутсі зрозуміли, що ніхто допомагати їм не буде, вони вирішили, що це потрібно взяти у свої руки. Ще у квітні 94-го року вони відновили бойові дії. Все йшло для них без перешкод від різних там французів, як кілька років тому. І знову бої проходили чудово. Їх армія була набагато сильніша, ніж армія влади хуту. Та й більша її частина була зайнята не війною, а геноцидом. Водночас у них не було нормальної концентрованої влади, а представники військової верхівки займалися здебільшого тим, що сварилися один з одним. Це насправді стандарт будь-якого заколоту. Тому збройні загони тутсі змогли увійти в столицю вже 4 липня. За кілька тижнів після падіння столиці останні збройні загони хуту розгромили. Геноцид тутсі завершився.
Всього за 3 місяці було вбито приблизно 1 мільйон людей. І це при тому, що населення усієї Руанди не перевищувало 9-10 мільйонів. І таких темпів знищення якогось етносу не було ніколи в історії. Принаймні тій частині, яку ми з вами знаємо, не було навіть в Другій світовій війні. У підсумку країна була у руїнах, а мільйони біженців виїхали з країни, зокрема виїхали і хуту. Тепер вони боялися, що їх будуть вбивати в якості помсти. Серед тих, хто утік, були і лідери геноциду. Богосора, той, що вчинив фактичну заколот, втік до сусіднього Заїру, як і кривавий магнат Кабуга. В принципі, туди втечуть більша частина злочинців, деякі з них зможуть переховатися кілька років, але в підсумку їх схоплять і представлять перед міжнародним судом. А деяких просто вб'ють. Але після завершення громадянської війни та геноциду на Руанду ще не чекав спокій, оскільки всі ці події і їх наслідки призведуть до великої панафриканської війни, що спричинить ще більшу кількість жертв на континенті. Але це якось іншим разом будемо розбирати. А вже ж якщо вам сподобається це відео і ви поставите велику кількість вподобайок. Щодо сучасного становища Руанди, то зараз там править той самий Поль Кагаме, лідер повстанців РПФ Тутсі. Зараз він світовий герой, їздить по конференціях, виступає у Кремнієвій долині та розповідає, як він за 20 років зміг побудувати з Руанду другий Сінгапур. І це не жарт. З економічної точки зору, Руанда після цих подій стала однією з розвиненіших держав континенту. А сам Кагаме, як і Лі Кван Ю, править Україні міцною рукою та авторитарними методами. Щодо етнічного конфлікту, то сучасна руандійська, так би мовити, пропаганда не використовує поділ на хуту і тутсі. За використання такого поділу можна сісти у в'язницю. Тепер в Україні живуть тільки руандійці. Можна вважати це історією успіху? Можливо, на якийсь час. Але в мене немає впевненості, що хуту забудуть, що ними керує лідер від Тутсі, Кагаме, що тутсі проводили жорсткі репресії і теж вбили чимало людей після захоплення влади. Ну і навряд так легко забути, що сотні років ти пригнічувався своїми сусідами. Можливо, все розгориться у Руанді рано чи пізно знову. Тим паче після смерті Кагами. А можливо, що економічні здобутки та підвищення рівня життя – це саме те, чого не вистачало громадянам Руанди для мирного співіснування. У будь-якому разі, вподобайки від вас чекаю, підписки та поширення цього відео. Підтримуйте на усіх спонсорських платформах та тут на Ютубі можна стати спонсором теж. І до наступного відео, яке буде не менш цікаве.